Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: «Одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків». Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвящеників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе! Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кохані наші телеглядачі, ціла родина нашого католицького телебачення, улюблені Божі дітоньки! Сьогодні, в день Святого Домініка, в день святого, який заснував орден проповідників, щоби ще більшу увагу звернути на те, щоби в церкві проголошувалось мудро Слово Боже, щоби церква могла навчатись, розвиватися теж науково. І очевидно, ми запитаємо, а де ж духовний розвиток? Є така практика вже неодноразова в церкві, і можна сказати, в історії ми відслідковували, що дуже багато святих є для того, щоб були справді набожними, тобто Бога мали в серці. Але теж багато помилок церква зазнала в тоді, коли люди були тільки набожними, коли не розуміли багато речей, коли насправді через набожність помилялись, бо не знали, не усвідомлювали, яка є правда в церкві, чого так насправді Господь Бог хоче від нас в цьому житті. І святий Домінік, побачивши цю недостачу, вирішує під Божим натхненням заснувати орден, як ми сьогодні називаємо домініканців, орден проповідників. І сьогоднішня Євангелія це нам пояснює. Ми читаємо те, що записав нам святий Матей в 16 розділі. Ісус в околицях Кесарії Филипової зустрічається зі своїми учнями, веде розмову. І Бог, котрий знає все, запитує своїх учнів: «Хто я для вас?» Перш за все запитав, за кого люди мене вважають. Це так, щоб ми зрозуміли, можемо собі перекласти це на сім'ю, на родину. І так, як дуже часто буває, що батько чи мама запитує свою дитину: «Ти любиш маму чи тата, чи не любиш?» І дитина, відомо, тоді в якийсь спосіб виражає цю любов, показує, обіймає, маму цілує, пригортається до батька. І батьки розуміють і знають, і досвідчують цього, що дитина
справді їх кохає, але чомусь спонукають цих дітей висловити це. Чому? Тому що в житті колись цим дітям, як пізніше вже дорослим людям, пригодиться те, щоб вони висловлювали те, що мають в своєму серці, і старалися висловлювати те, що є добре. Десь не то, що ховати, але зрікатись того, що є погане. Сьогодні дуже багато зла ми можемо помічати в світі тільки для того, що людина чи хоче, чи не хоче, натурально мусить щось виразити. Якщо боїться виразити добро, то, очевидно, дуже швидко виражає те, що є погане. Наприклад, проходимо десь біля храму, біля Христа, біля фігури Матінки Божої. Я не кажу, що це має бути якась скрайність, але якщо я боюсь перехреститись перед храмом, зупинитись, то, відомо, автоматично відразу роблю щось погане, відрікаюся своєї віри. Може бути людина поряд зі мною, яка ходить в церкву, яка біля мене сидить в костьолі на Божій службі, і бачить ситуацію, що я проходжу біля храму, не поклоняюсь, не знімаю шапку з голови, не хрещусь. І це вже відразу є нехотячи злий приклад. Тобто зло воно дуже швидко підкрадається на це місце, де бракує добра, де бракує свідоцтва про Бога. І тому дітей маленьких вже вчать виражати те, що вони мають в серці, в думці, в уяві, в прагненнях. Наприклад, батько чи мама тримають якусь цукерку і кажуть: «Ти хочеш цукерку?» – запитують. Ну, відомо, що дитина хоче. Це навіть не 100%, а 200 і 300%. Але чомусь ми це запитуємо. Подивіться, що Ісус, Він в такий самий спосіб підходив до людей. Приходить сліпий Вартимей. Відомо, що людина потребує зцілення, а Ісус каже: «Що тобі зробити? Яка твоя потреба?» І Він проголошує це. Каже: «Господи, я хочу прозріти». Приходить жінка, хананянка, просить про зцілення дочки, бо її опутав, зневолив злий дух. Ісус навіть не звертає увагу. Учні кажуть: «Господи, зроби щось, бо вона біжить, кричить за нами». І Він каже: «Я не можу так забрати ці блага від вибраного народу і тобі дати». І вона каже: «Навіть ці малі щенята їдять зі столу, ці крихти, які падають від панів, і вони цим годуються, кормляться». І каже Ісус: «Яка велика твоя віра». Ісус якби витягує з людини назовні те, що вона повинна проголосити. Марта приходить до Ісуса і каже: «Якби ти був тут, мій брат би не помер, Лазар». Ісус йде до гробу і є розмова: «Чи віриш, що я є воскресіння і життя? Вірую, що ти, Господи, прийдеш, що буде день остаточний, що буде воскресіння мертвих». Ісус каже: «Я воскресіння тут, вже біля тебе». Йде на четвертий день, випроваджує Лазаря з гробу. Так можемо дуже багато прикладів навести біблійних з історії Святого Писання і допасувати їх теж до сьогоднішнього уривку Божого Слова. «За кого мене мають люди?» Так делікатно Ісус підходить, не відразу каже: «Хто я для вас?» І коли чує різні відповіді, що ти пророк, що ти якась дуже знатна людина, що ти можеш бути Авраамом, Ісааком, Яковом, Іллею, Яном Хрестителем, і тоді Ісус в цій хаотичності каже: «А для вас особисто, хто я?» І Петро насамперед визнає цю віру, і треба йому признати, що, напевно, був переконаний, бо бачив багато чудес, які робив Ісус. Але ж відразу бере верх те, що людське. Не можеш ти терпіти, не можеш ти піти на страждання, не можеш прийняти смерть. І тепер, з одної сторони, це якби забота про Ісуса Христа, а з другої сторони, це так, як не раз на похоронах. Пам'ятаю, один раз священик на похороні запитав: «Чи ви справді плачете за померлим, чи над собою? Бо, каже, я тільки що почув такий вираз, що ви казали: на кого ж ти мене лишаєш? Тобто тобі буде погано без цієї людини. Ти думаєш про себе, що не буде кому тебе підтримати, допомогти тобі в різних ситуаціях, ти залишаєшся сам чи сама». І так насправді людина нібито жаліє за цим померлим, і це є теж добре, і правильне, і людське, але в більшості міри
теж жаліє над собою, бо я тепер не маю що робити. Наприклад, когось вижнуть з праці, з роботи, то людина каже, а що ж тепер робити, як буде? І ніхто не думає, як ця праця буде без мене, як, наприклад, школа, лікарня, якась фірма без мене дасть собі ради, тільки відразу думає, а за що ж я проживу? І допіро починає думати, що мені так насправді йшлося про моє життя, а не про розвиток якоїсь фірми, якоїсь фабрики, заводу. Я просто з цього користав. І це є правда. І тому Ісус каже до Петра, відійди від мене, сатана, відійди або навіть стань позаду мене. Тобто йдеться про те, щоб не перешкоджати. І це, так скажу, від себе, не є це якась там теологія церкви, Біблії, але так сам від себе, чисто по-людськи. Так мені здається, і десь я в цьому переконаний, що не Петра Господь перекреслив, відігнав, але дав йому зрозуміти, що в ньому є ця боротьба між добром і злом. І він хотів це чітко розрізнити, тому що Ісус, він є цим словом Отця. Ним Бог Отець сотворив світ. І Бог Отець розділяв Ісусом день від ночі, темряву від ясності, небо від землі, сонце від місяця, воду від ґрунту. І це робить зараз Ісус також в Петрові. Відійди від мене, сатано. Тобто, нехай залишиться те, що а не тіло і кров тобі об'явили, тобто Божа благодать, але нехай відійде те, що є від диявола, тому що ти думаєш по-людськи і кажеш, змилуйся над собою. Тобто, ти мене спокушаєш зробити щось проти того, чому я прийшов на цей світ. Ісус прийшов і вчив їх 3 роки. Я маю спасти світ. В такий спосіб Бог захотів, щоб пробачити людський гріх. І після цих 3 років чує в свою сторону, а може не потрібно. Це так, якби ми будували дім, і хтось нам сказав, та давай лишимо цю всю справу, якось дамо собі ради без дому, нехай там руйнується, або комусь перепродамо, хай далі будують. Тобто вже, не знаю, перепливши річку, майже залишається десь до берега 2-3 метри, ми кажемо, там це не для нас, вертаємось назад. І знову там півгодини пливемо, бо лишилося 2 хвилини. І щось в цьому роді Ісус побачив в Петрові і хоче відігнати цього сатану. І каже, відійди від мене, бо ти мені є спокусою. Тобто людина може бути для Бога радістю, а може бути для Бога теж спокусою. І для нас сьогодні це завдання таке є, що, ну, можливість, можна сказати, що ми повинні вибрати, або ми будемо спокушувати Бога, або будемо допомагати Господові, щоб його місія здійснилася на землі. Можемо собі пригадати в Старому Завіті Гедеона, який теж нібито спокушував Бога, мав йти на війну проти своїх ворогів, і так торгувався з Богом. Якщо буде роса, дощ, волога, то ця шкіра зо звіра, яку я викинув на двір, нехай буде сухою. Якщо буде суша, нехай буде мокро. І Бог йде йому на руку, Бог це робить. Авраам сперечається з Богом і каже, я не хочу, щоб ти покарав Содому і Гомору. І починає запитувати, що там буде 50 праведних, 45, 40, 30, 20, 10. І Бог каже, не зроблю цього. І відомо, що знищилось все тому, що не було 10 справедливих. Тобто Бог йде на уступки, але ми маємо це зробити для Божої слави, а не для своєї вигоди. І тут сьогодні це Слово Боже нас вчить. Наскільки ми можемо бути такими помічниками Бога тут на землі, бо Господь так насправді сам не потребує якоїсь допомоги, але те, що подарував людині вільну волю, потребує нашої допомоги, щоб ця вільна воля відкрилася перед Богом, щоб ми дали доступ Богові до нашого серця, до нашого життя, і щоб в цій добрій волі вільно Бога запросити, щоб Він міг діяти в нашому житті. Тому це є дуже теж важливим, щоб ми вміли розрізнити, щоб ставили насамперед Бога на перше місце. І не раз ми так кажемо, я боюся перед кимось щось зробити. Хтось говорить, в мене є проблема з постом, бо пішли на гості, дали м'ясо в п'ятницю, не знаю, що робити, якось не могли відказати,
і так далі. Хтось подарував зошит дитині, каже, там якісь чортики, Бог знає, що було намальоване. О, знаєте, ми взяли, бо, ну як відказати, так? А треба сказати, ні, ми таке не приймаємо. Не боятися втратити нібито по-людськи цю дружбу, але проголосити Бога. І теж скажу такий приклад, ще десь з дитинства пам'ятаю, як наш настоятель Мар'янський в городку, отець Ванакс Владислав, коли пішов і так трошки хотів якби, ну, душу відвести, пожалітись трошечки, скажімо, другому священникові, що йому багато перешкод роблять в його душпастерстві, в будівництві, і каже, навіть мої співбраття мене не розуміють, хочуть там попросити настоятеля, щоб мені заборонили будувати ці костьоли, а це ще була радянська влада. І каже, я вже не знаю, що робити, і вже боюся, що мені все запретять, що я не зможу нічого робити. І цей священник так якось не знав, як йому це сказати, потішити, і каже, а може ви візьміть, поміняйте цей орден, йдіть до нас, та нам, в нас все можна. І ми в діцезії, в нас є біскуп, він все дозволить. І я пам'ятаю, ну кажу, дитинство, але це, очевидно, це я тоді був семінаристом, і пам'ятаю, як вони сиділи, розмовляли, і в певному моменті таким, знаєте, якби, ну, з криком, з шумом він виходить, закриває голосно двері і каже так, що на російській мові ксьон зване згорів, каже, та чорт через себе говорить, і вийшов, і пішов. Очевидно, вони далі залишилися друзями, але для мене це був такий приклад, що він так сказав, типа трошки польський, русський, та дзябел через себе говорить, отак дослівно. І я думаю, дивися, такі друзі, такі товариші, і він не боявся йому так фиркнути, так? Чому? Тому що, може, часом потрібно. Потрібно теж і вдома сказати, і в дружбі, і в якомусь колі знайомих. Так, не раз тато чи мама, навіть якщо десь там крикнуть і скажуть, слухай, не будь таким бараном, ну скільки можна бути таким дурним. Це не значить, що дитину прозивають, але десь це вже доходить до такого рівня, що ти вже не маєш що більше сказати. Треба вже крикнути, тупнути ногою. І щось таке зробив Ісус Христос, щоб не втратити Петра, щоб не знищити першого папу римського, щоб свого апостола, який буде провідником первісної церкви, щоб він розумів чітко і ясно, де є границі, де є цей розподіл, щоб він міг справді, можна сказати, рубати цим мечем Божого Слова і розподіляти, де добре, а де погане, де Боже, а де людське. І тому сьогодні теж нехай нам в цьому послужить, в цьому прикладі життя, Святе Писання, сьогодні також Святий Покровитель Домінік, який в особливим чином теж причинився, бо через нього Матір Божа дала нам розарій, щоб ми могли теж звернути на це увагу, що коли ми вже не можемо щось зробити, коли не можемо щось сказати, бо є різні ситуації, але залишається молитва, залишається цей розарій, який може насправді нам допомогти. Не сам розарій, а, власне, молитва до Бога, ця віра в Господа Бога. І цей розарій, це насправді, так скажу, як колись я чув дуже багато різних гарних порівнянь. Чим є розарій, як його розуміти? І, очевидно, так, з великою любові до мами теж скажу, мамин приклад, коли я запитав, а що можна, що не можна? От ми молимося рожанець, як мені зрозуміти, от що в житті треба робити, а що не потрібно? І пам'ятаю, мама так на стіл розложила розарій і каже, все те, що вміщається в середину, це твоє. Але все те, що є поза розарієм, це вже не твоє. От попробуй ці всі думки, плани, все змістити в рожанець, в молитву, омолити. Ти не можеш помолитися рожанець, щоб Бог тобі поміг обікрасти колгосп. Не може. Значить, це поза рожанцем. І знаєте, для мене десь це залишилось навіть до сьогодні, що коли якась певна трудна справа, то я беру рожанець і думаю, так, можна в цій інтенції молитися чи ні? Якщо ні, то воно не моє. Якщо можна, то молюся, але не заставляю Бога, тому що воно повинно вміститися в цей розарій. Це так образно, але в духовий спосіб воно нам повинно допомогти і повинно допомогти виконати це Слово Боже. Не будь мені спокусою, каже Господь, але теж ці слова потіхи. На тобі збудую мою церкву. Очевидно, може, ми не є якимось апостолом, тим більше Петром, але кожен з нас є учень Ісуса Христа і на нікому іншому, тільки на учнях своїх, Господь сьогодні цю церкву свою будує. Амінь.